Вітаю всіх. Наш сьогоднішній спеціальний гість Ден Гемптон, підполковник у відставці, найсмертоносніший пілот F-16 ВПС США, удостоєний високих нагород, відомий своїм позивним «Two Dogs», провів 20 років у ВПС, брав участь у війнах у Перській затоці, Косово та Іраку. Пане Гемптон, рада вас бачити і дякую, що приєдналися до нас. Радий бути з вами. Дякую. Пане Гемптон, ви сказали, що є достатньо американських пілотів, які готові захищати українське небо, якщо уряд вирішить свої питання. В інтерв'ю «Голосу Америки» ви наголосили: «Я навіть сам поїду. Я буду першим. Розраховуйте на мене». Чи не передумали ви? Ви все ще готові захищати Україну у повномасштабній війні, яку розв'язала Росія? І наскільки це можливо? Звісно. І є невелика група пілотів, таких як я, які також готові робити те, що ми можемо для України. Ви провели 20 років і понад 600 бойових годин на найвідомішому у світі винищувачі F-16 «Бойовий Сокіл» або «Вайпер», як його називають пілоти. Як ви починали свою кар'єру і чи можете ви пригадати один із найнебезпечніших польотів на F-16? Це серйозне питання. Я почав літати, коли мені було 16 років, і після університету мене зарахували до ВПС. Потім почав літати на реактивних літаках і винищувачах. Я не можу придумати кращого способу, як провести наступні 20 років. Виокремити одну небезпечну місію досить важко. Але наведу один приклад. Це було під час останньої війни в Іраку. Із Багдада виїжджали бронемашини і танки, іракські танки. І все, що мені сказали, це те, що потрібна візуальна розвідка того, що відбувається там внизу, незважаючи на всі системи з космосу і все інше, що ми маємо для спостереження. Треба було подивитися, що відбувається. Так і було. Довелося спуститися під хмари, щоб зробити це. І там було багато ракет класу «Земля-повітря» та зенітних установок. Це було близько до Багдада. Тому я зайшов через озеро на захід від Багдада, щоб уникнути ЗРК. І я з'ясував, що там було не просто кілька бронемашин. Насправді це були 2 дивізії республіканської гвардії, можливо, близько 500 танків і від 20 до 30 тисяч піхоти. Звичайно, вони побачили мене приблизно в той же час, коли я побачив їх. І протягом божевільних 30 чи 45 секунд я думав, що вони мене вб'ють, тому що навколо мене все вибухало. Це відбувалося від хмар піді мною. Пролітають кулі, стріляють ракетами класу «Земля-повітря». Я досі не розумію, як саме мені вдалося вибратися, але, звичайно, я це зробив. І це не одна з тих речей, про які ви думаєте, поки все не закінчиться. Ти знаєш, ти повертаєшся, все зроблено, ти на землі, а потім це тебе накриває. Що могло статися? Мушу дійсно сказати, що це була, мабуть, одна з моїх найстрашніших місій. Наскільки я розумію, ви були безпосереднім свідком деяких з найбільш історичних моментів служби армії Сполучених Штатів, включаючи допомогу в полюванні на Саддама Хусейна під час вторгнення США в Ірак у 2003-му. Це був гарний день. Нам повідомили, що він намагався втекти з Багдада з деякими членами своєї сім'ї та друзями, і що прямо в Багдаді на нього чекали гелікоптери. Ми ще не взяли місто, тож воно все ще було дуже добре захищене. І було завдання увійти і знищити гелікоптери, щоб він не міг втекти. І це саме те, що ми і зробили. Знову ж таки, це була одна з тих місій, де, здається, всі цілилися в ніс мого літака. Всюди кулі, ракети класу «Земля-повітря», що завгодно стріляли по нас. Але ми знайшли 3 гелікоптери і знищили їх ракетами «Меверік». Це ракети класу «Повітря-Земля» та 20-мм гарматою. В інтерв'ю виданню «Радіо Свобода» генерал-майор Патрік Райдер, речник Міністерства оборони США, відповів на запитання про червоні лінії для України щодо використання винищувачів F-16. І Захід бачить використання Україною цих літаків лише в межах її суверенної території. Як ви вважаєте, чи може Україна використовувати F-16 для ударів по військових об'єктах на території Росії, чи ні? Я думаю, що якщо Україна отримає F-16, вона може використовувати їх як завгодно. Генерал Райдер, попри всю повагу, є офіцером зі зв'язків з громадськістю. Він не бойовий офіцер.
Тож його розмови про червоні лінії – це трохи смішно, особливо в цьому контексті. Я маю на увазі, що ви отримуєте артилерійські снаряди з Чехії, а також інші військові поставки з Франції, Великобританії, Сполучених Штатів, Нідерландів та багатьох інших країн. Тобто їх можна використовувати лише в межах України? Не думаю. А як щодо Росії? Вони отримують поставки з Північної Кореї, Китаю, Індії. Вони хіба просто обмежують їх використання всередині Росії, так би мовити, в ім'я міжнародних відносин? Це безглузде поняття. Ви можете використовувати літаки та зброю так, як вам потрібно. Ескадрилья F-16 з далекобійними боєприпасами може завдавати ударів по російських цілях на окупованій території, в тому числі на Кримському півострові. Літаки можуть вразити російські військові кораблі в їхніх портах або на більшій частині Чорного моря. Чи зробить F-16 деокупацію Криму більш досяжною та продуманою? З правильним озброєнням, знову ж таки, я не знаю, що саме надійде вам разом з F-16, але з правильною зброєю все це можливо. У нас є засоби ураження, які можна використовувати з великої відстані. У нас також є зброя, яка не менш так само хороша і зблизька. Що стосується Кримського півострова, то є кілька способів ускладнити перебування росіян там. Українці це знають, росіяни теж, тому вам не потрібно, щоб я про це говорив. Але F-16 цілком здатний вразити всі ті цілі, про які ви згадали. Але, по-перше, ви повинні контролювати небо над зоною бойових дій, а це означає перевагу в повітрі, а це означає, що ми повинні збивати міги та сушки. Наприклад, якою може бути зброя для F-16? Для ураження цілей на землі? Так. Ну, є крилаті авіаційні бомби, є ракети класу «Повітря-Земля», є багато планерної зброї. Також зброя, яка має двигуни та різні типи наведення, які можна використовувати залежно від навколишнього середовища та цілі. Отже, знову ж таки, ми дивимося на ціль, на те, що ви хочете знищити, і обираємо найкращу зброю для цього часу доби, для цієї цілі, для загроз у цій місцевості, для того, скільки часу ми маємо, на її використання і таке інше. І є з чого вибрати, тому я не сумніваюся, що ми оберемо те, що вам потрібно. Ви також поділяєте думку про важливість зенітно-ракетних комплексів та сучасних засобів протиповітряної оборони для нагальної оборони повітряного простору України. Отже, як я розумію, це в поєднанні з пілотуванням F-16 перетворило б повітряний простір над Україною на безпольотну зону для росіян. Так, подивіться, що з ними сталося в минулому, чи не так? Коли ви атакуєте, росіяни починають втрачати літаки, вони відводять літаки назад. Ви можете досить швидко замінити втрачене обладнання, так само, як і росіяни, але вони не можуть замінити пілота, який готувався 30-35 років, щоб стати тим, ким він зараз є. Це дуже різні речі. Тому вони дуже обережні щодо того, як і де розгортати своїх пілотів. І якщо вони зіткнуться з інтегрованою системою протиповітряної оборони України, наприклад, далекобійні «Петріот», які працюють із системами меншої дальності, які у вас вже є, і зенітними гарматами в поєднанні з винищувачами позаду них, то росіяни не зможуть увійти у ваш повітряний простір і робити все, що їм заманеться. А це означає, що ви можете контролювати свій повітряний простір, що ви і хочете зробити. Як ви сказали, ніхто ніколи не вигравав війну з повітря, і нагадали, що ви можете програти війну, якщо не будете контролювати повітряний простір. У той час, як ви були впевнені, що зможете підняти Міг-29 з землі і приземлитися назад, ви зазначили, що управління всіма системами озброєння на F-16 – це зовсім інша історія. Що найскладніше в освоєнні F-16? Ну, я думаю, що найважче – це те, що ви щойно сказали. Ви знаєте, ми, пілоти, починали це робити з самого початку, тому у нас немає звичок, які потрібно забувати. Українські пілоти, які проходять підготовку тут та в інших місцях, вони дуже круті. І я не сумніваюся, судячи з того, що я чую, у них все дуже добре. Але їм довелося забути про деякі звички, які вони сформували під час польотів на мігах чи сушках, і навчитися керуванню F-16.
Я не хочу заглиблюватися в те, що це все означає, тому що всі по той бік вашого кордону також це слухають. Але це не те, з чим у ваших пілотів виникнуть проблеми. Я маю на увазі з опануванням, якщо вони будуть належним чином проінструктовані, якими вони і є. А потім українські льотчики зможуть повернутися і навчити ваше наступне покоління пілотів і так далі, і так далі. А разом з цим приходить тактика та інші речі, які вони вивчають в поєднанні зі зброєю та літаком. Це допоможе уникнути повторення того, що відбувається в Україні, що, на мою думку, є кінцевою метою після того, як ви виграєте цю війну. Том Ріхтер, колишній пілот морської піхоти Сполучених Штатів, який літав на F-16, сказав, що якщо ви коли-небудь підійдете і покладете руки на Міг-29 на авіашоу, а потім підійдете до F-16 і покладете руки на F-16, ви відчуєте просто ззовні, наскільки F-16 є високотехнологічним літаком. Це примадонна, вона дуже чутлива і потребує ретельного догляду. Я не думаю, що F-16 – це примадонна. Я літав на ньому в пустелях, поганих погодних умовах, піщаних бурях, скелях і всьому іншому. Так що це трохи перебільшено. Це не такий вже й ніжний літак. Що стосується ваших пілотів, знову ж таки, я думаю, що найбільший виклик, з яким вони зіткнулися, це необхідність навчитися новому мисленню. Як думати під час використання цього дуже просунутого літака і всієї цієї дуже прогресивної зброї? Тому що це змінює те, як ви думаєте тактично, щоб знищити і вбити свого ворога. Я думаю, що разом з попереднім досвідом бойових дій в Україні це буде величезним надбанням для ваших повітряних сил. Гадаю, що як тільки пілоти і літаки будуть на місці і вже виконуватимуть завдання, все зміниться і для Росії, і для України. І ви праві, з повітря війну не виграти. Я це кажу, інші люди це говорять, це правда. Але ви можете фактично програти війну, якщо ви не контролюватимете повітряний простір над головою. З повітря можна зробити дуже багато. Вам потрібно працювати у взаємодії з військами на землі, танками, піхотою, спецназом. Ми називаємо це комбінованими військами. І ми дуже досвідчені в цьому, на мій погляд. Подивіться на останню війну в Іраку. Це була 4-та за величиною армія у світі. І ми пройшли через це менш ніж за місяць, і вони капітулювали. Так що це дуже правильна концепція. І це те, чого ваші пілоти також вчаться, коли вони проходять інструктаж на F-16. Одним із факторів, який іноді губиться в публічних дискусіях про військову допомогу Україні, особливо щодо високотехнологічного літака F-16, є життєво важлива роль, яку відіграють різні люди на землі, щоб ці літаки та їхні системи озброєння працювали безпечно та успішно в умовах високої інтенсивності бойових дій. Загалом, що потрібно для експлуатації цього винищувача 4-го покоління або загалом F-16? Ну, це дуже гарне питання. Будь-який вдосконалений винищувач 4-го покоління потребуватиме більшого догляду, пов'язаного з електронікою та авіонікою. Тому що з винищувачами 4-го покоління і вище, справжніми винищувачами 4-го покоління, я вже не кажу про російські та китайські винищувачі, авіоніка, енергосистеми, радар – всі ці речі високо інтегровані. І потрібні дуже спеціалізовані знання, щоб мати змогу підтримувати їх у робочому стані. І я знаю, що ці зусилля зараз докладаються у ваших військово-повітряних силах разом із отриманням F-16. Ваші ВПС розумні. Вони знають, що ви просто не можете отримати літаки, поставити їх на злітну смугу і літати на них. Ви повинні мати все допоміжне обладнання, яке йде з ними. І те ж саме для ваших власних мігів і сушок в якійсь мірі. Я маю на увазі, що вони не можуть літати без постійної уваги до двигунів, до авіоніки, до управління польотом. Це все звичайні речі, притаманні всім сучасним винищувачам. Тому, на мою думку, це не такі вже й великі зміни для ваших техніків.
Вони просто повинні мати відповідне обладнання та правильну інструкцію, так само, як і пілоти. Щодо різниці між F-16 та російськими винищувачами, то у вас були критичні зауваження щодо Су-35. Визнаючи, що він виглядає вражаюче завдяки тому, що гарно пофарбований ззовні, ви заявили, що насправді це не такий вже й хороший літак. Чому ви так вважаєте? Я мав на увазі, що не переоцінюю його. Це не літак, який підніметься в небо і очистить його від будь-якої загрози. Росіяни, як ви знаєте, дуже добре вміють розповсюджувати пропаганду і хочуть, щоб усі боялися їх та їхньої техніки. І я думаю, що після 2 років, коли українці давали росіянам добрячого прочухана по всій країні та за її межами, світ більше не сприймає це таким чином. Росіяни все ще хотіли б, щоб усі вірили, що їхні літаки набагато кращі, що їхні ракети – це промені смерті, як та гіперзвукова ракета, про яку вони так багато говорили, а виявилося, що насправді немає про що так сильно турбуватися. Я не переоцінюю Су-35 і Су-27. Але і недооцінювати їх не треба. Я пережив занадто багато в бойових діях, щоб ставитися до них зверхньо. Розумієте? Я усвідомлюю, на що вони здатні, і знаю, як їх обіграти. Для мене це важливо, і так само відчувають інші. У березні Україна повідомила про збиття понад 10 російських військових літаків за останні 2 тижні, що стало найбільшими втратами російських ВПС з перших днів повномасштабного вторгнення. Я сподіваюся, що такі збиття триватимуть і надалі, але що ви думаєте про ці операції? Я підняв тост, випив горілки за українців після того, як почув цю новину. Це ще раз підтверджує те, що я щойно сказав. Вони звичайні люди. Ви захопили у полон достатньо росіян, ви збили достатньо їхніх літаків і знищили тисячі їхніх танків. Навряд чи вони непереможні і непробивні. Тому я думаю, що до тих пір, поки Україна продовжуватиме отримувати те, що їй потрібно, ви виграєте війну. Ваша мужність не згасне. Я не думаю, що український народ коли-небудь здасться. Тож це питання у продовженні постачання спорядження та зброї, яке вам потрібно для вашої боротьби. Пане Гемптон, дякую за підтримку України та дякую за ваші професійні думки. Ден Гемптон, підполковник у відставці, відомий як найсмертоносніший пілот F-16 ВПС. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте лайки і до нових зустрічей.